Вітаємо вас. Ми продовжуємо зустрічі у програмі «У фокусі подій». Наразі у нас є співрозмовник, я хочу вам його представити. Це депутат Черкаської міської ради Павло Миколайович Карась. Павло Миколайовичу, вітаємо вас в нашій студії. Згадую, що ми зустрічалися з вами тут напередодні міських виборів, виборів до Черкаської міської ради, коли ви кандидатували, як балотувалися як кандидат, як представник Всеукраїнського об'єднання черкащани, так? І ось наразі пройшов такий невеликий термін часу. Хочеться знову поговорити з вами про те, що відбувається зараз у міській раді, як працює депутатський корпус, чи справдилися ваші очікування. Ну, одним словом, такий коротенький огляд роботи депутатського корпусу Черкаської міської ради, це і буде моє перше питання. Насправді непроста ситуація в Черкаській міській раді. Ще далеко до якогось адекватного порозуміння, до чіткого розуміння, що робити з нашим містом, тому що різні політичні сили, їх досить багато, і ці політичні сили мають різне бачення стосовно майбутнього міста. Значна частина депутатів взагалі не має ніякого бачення розвитку майбутнього. І це, мабуть, одна з найбільших проблем Черкаської міської ради, тому що замість вирішення якихось глобальних проблем, наприклад, таких проблем, як міські дороги, таких проблем, як, наприклад, там схили Дніпра, таких проблем, як чистота міста, ситуація з охороною здоров'я і з якістю водопостачання. Замість цього більше міська рада зайнялася такими більш дрібними питаннями. Опустилася до рівня вирішення проблем там двору, школи, дитячого садочка і конкретного депутата. Це теж потрібно, власне. Звичайно, але питання в тому, що коли немає загального бачення, що робити в місті, ми не отримаємо результата, відчутного результата змін у місті. Павло Миколайовичу, от ваша точка зору, на що все-таки зараз потрібно спрямувати зусилля депутатському корпусу для того, щоб налагодити і конструктивну співпрацю з міським головою, і для того, щоб зрушити з місця от саме ті проблеми, вирішення тих проблем, які ви щойно оприлюднили? Насамперед, у міського голови має бути чітке бачення, що він хоче змінити в місті і як він хоче бачити зміни в місті. Що, які першочергові кроки він вважає за потрібне зробити. На жаль, за 4 місяці поки що ні я, ні ми всі разом, ми не почули від міського голови якусь чітку програму його дій. Ну, власне, мабуть, це спільна робота має бути, правда? Міського голови, звичайно, з депутатами. Звичайно, але спочатку, перш за все, так як міський голова очолює виконавчі органи ради, міський голова повинен надати свої пропозиції щодо майбутнього розвитку міста. Поки що от таких пріоритетів, які має визначити міський голова, він їх не визначив. І фактично через це, на мою думку, є певна проблема у формуванні стійкої більшості і формуванні консолідації депутатів навколо вирішення певних проблем. Тому що зараз іде консолідація депутатів не навколо проблем, не навколо планів, не навколо стратегії розвитку міста, а йде консолідація зараз депутатів навколо конкретних персоналій. А в такому випадку дуже важко сподіватися на ефективну роботу, тому що незрозуміло, на основі чого буде ця робота точитися. Я думаю, це пов'язано з тим, що все-таки міський голова, і для нього це нова діяльність, і йому досить важко було визначити ці пріоритети за достатньо короткий проміжок часу. Ну, все-таки невелике зрушення в місті вже відбувається. От я бачу, нові зупинки будуються, тролейбуси вирушили. Тобто, якщо говорити... Зміна, конкретна зміна... Вона ніколи не дасть результату, коли це не буде комплекс. Повинен бути чіткий комплекс. Ну, наприклад, куплені нові тролейбуси, які вийшли на лінії. Зовні, так, це гарно, це вийшли на лінії нові тролейбуси. Але ми не говоримо, що старі тролейбуси, які були в абсолютно нормальному робочому стані, їх просто поставили на прикол. Рівно в тій кількості, як вийшли нові тролейбуси на лінію. Тобто, проблема діяльності комунального підприємства «Черкаса Електротранс» не вирішена. Більше того, до її вирішення ще навіть не підійшли. Просто є зовнішня ознака умовного покращення. Це нові тролейбуси на лінії.
Ну, принаймні, їздимо і все зручно і комфортно. Це, звичайно, зручно і комфортно, але це не збільшило кількість тролейбусів на лінії. Павло Миколаївич, а от стосовно самого депутатського корпусу, ви як досвідчений, скажімо так, депутат, тому що ви, це діяльність для вас не нова, як ви можете оцінити взагалі склад Черкаської міської ради? Я маю на увазі саме концентрацію навколо тих проблем, про які ви говорили, уміння сконцентруватися, уміння побороти, можливо, якісь свої власні амбіції і вирішити все-таки ті питання, які сьогодні актуальні в нашому місті. Пошлем, подивимося. Депутатський корпус дуже складний. Складно працювати, так? Так. Депутатський корпус дуже складний, тому що в основному депутати представляють бізнес. Вони досить категоричні. Важко, для них важко досягати компроміса. Є багато молодих депутатів, для яких ця діяльність нова, і їм потрібно певний час, щоб адаптуватися, щоб зрозуміти, як відбуваються процеси. А саме головне, що дуже у значної кількості депутатів немає сформованого бачення, що ж їм потрібно робити в місті. Тому що депутати прийшли в основному від політичних сил, і вони представляють політичні сили, і в них є навіть така ситуація, я її відмічаю, що багато депутатів знають позицію партії, і, наприклад, як ці питання вирішуються там в Києві, Дніпропетровську чи Львові. А от як вирішувати це в Черкасах? Бачення і немає. І чи є ця проблема в Черкасах? Бачення насправді немає. Це пов'язано із слабкістю політичних сил, і з тим, що в нас в основному політичні сили – це не потужні команди, які формувалися там десятиліттями, а в нас політичні сили в основному вони сформовані навколо якоїсь одної конкретної політичної особи. І далі дуже часто це там політичні соратники, навіть родичі цієї політичної особи, які формують всю вертикаль політичної сили. Ну, тут є питання взагалі до виборчої системи, я так розумію, яка має свої хиби, яка має свої якісь недоліки, і над цим теж треба працювати. Наразі це не стосується роботи депутатського корпусу, який вже обраний, але загалом проблема є. Тут я з вами цілком і повністю погоджуюсь. Наразі у Черкаській міській раді є секретар Черкаської міської ради, так? Сформована, власне, більшість чи не сформована, тому що різні були якісь такі нюанси. І чому так багато питань і колізій навколо цього, Павло Миколаївич? Як би ви пояснили цю ситуацію? Ну, теж. Формується більшість не навколо програми, не навколо плана дій. От ми зібралися для того, щоб зробити то-то, так? А формується більшість навколо там Радуцького чи навколо Бондаренка. Тобто формується більшість навколо прізвища, а не навколо плана. В такому випадку такі конструкції, вони більш, вони менш стійкі, тому що це ситуативні речі. І така більшість, вона функціонує фактично по принципу «ти мені, я тобі». Що ви дали нашій фракції, там, наприклад, в програмі соціально-економічного розвитку, ми за це проголосуємо, там, за вас по таких питаннях. Фактично зараз міська рада, робота міської ради йде саме по такому принципу. От мені здається, і про це дуже багато говорили, в тому числі і ми з вами, що коли депутати йдуть, кандидатують на посаду депутатів міської ради, вони представляють дійсно певні політичні сили, певні там рухи. Але коли вони вже потрапляють до міської ради, це повинно бути в такому глобальному розумінні одна партія. Партія мешканців міста Черкаси, правда? Яка от сконцентрована, зорієнтована на вирішення проблем цього міста. Власне, для того ми, мешканці міста, їх туди і обирали. От чому так не відбувається? Так не відбувається, тому що це можливо, коли буде чітко визначено, що ми зібралися в міську раду, прийшли для того, щоб вирішити наступні проблеми. От, наприклад, відремонтувати міські дороги. Проблема номер один, да. Скажімо так. Відремонтувати міські дороги. Ми домовилися, що ми ремонтуємо міські дороги. І в нас стосовно ремонту міських дорог, ми домовилися, скільки ми виділяємо ресурсу на це, і стосовно ремонту міських доріг у нас немає, ну, якихось великих суперечок. В такому випадку ми єдина команда. Я думаю, що коли такий буде принцип,
А не принцип такий, що отут оце батьківщина, бо це плани батьківщини, бо це зверху спустили, чи там Самопоміч, чи Укроп, чи ну, будь-яка інша політична сила. Ми от реалізуємо нашу програму, яку нам зверху там спустили, а ми реалізуємо ту програму. В такому випадку консолідації ніколи не буде. Павло Миколаївичу, які проблеми наразі хвилюють вас найбільше, як мешканця цього міста, як депутата Черкаської міської ради, як врешті людину небайдужу, яка тут живе, я так розумію, що буде жити найближчі роки і нікуди не збирається, скажімо так, зрушити? Ну, взагалі-то найбільше турбує ситуація слабкості влади як такої і фактичні... Це стосується не лише, скажімо так, Черкас. Але це така загальна державна проблема. Тобто, ну, от я наведу один приклад. Є таке державне підприємство, фактично державне підприємство, тому що контрольний пакет акцій цього підприємства належить державі, це Черкасиобленерго. Це підприємство з жовтня місяця по сьогоднішній день у всіх підприємств від маленьких до великих в Черкаській області вкрало близько 60 мільйонів гривень і продовжує красти. Павло Миколаївичу, ну для того, щоб, скажімо так, виносити якісь такі обвинувачувальні заяви, то треба мати підстави. Ви маєте якісь так. Підстави? На чому базується ваше? Це підприємство з жовтня місяця минулого року не реєструє податкові накладні. Що це значить? Це означає, що коли ми платимо за електроенергію, то в складовій частині плати за електроенергію є 20% податку на додану вартість. Цей податок на додану вартість, ми передаємо його Черкасиобленерго якби авансом. Угу. Черкасиобленерго повинно його зареєструвати, цей податок на додану вартість, і потім він повинен в електронному вигляді повернутися в разі потреби платнику. Угу. Така система адміністрування податку на додану вартість. Це не гроші Черкасиобленерго. А це гроші безпосередніх платників податків, фізичних і юридичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність в місті Черкас. От жовтня місяця Черкасиобленерго цього не здійснює. Чому так відбувається? Чи спробували ви звернутися за поясненнями? Спробував звернутися за поясненням, зустрічався з керівником, тому що це для Черкаської області це дуже велика сума. Такі кошти із черкаського бізнесу не вимивалися фактично ніколи, і такої ситуації ніколи не було. Це безпрецедентний випадок. Знаєте, в Україні є така дуже прискорбна традиція красти в української держави. На жаль, дуже поширена. Так, поширена традиція. Але в Черкасиобленерго переплюнуло цю традицію. І в даному випадку вони вже не тільки крадуть держави, вони крадуть просто у всього черкаського бізнесу. Павло Миколаївичу, ну якщо це дійсно злочин, чому правоохоронні органи тоді мовчать? На жаль, в країні сталася ситуація, коли вкрали велосипед, то правоохоронні органи реагують. А коли крадуть 60 мільйонів, то сподіватися на реакцію правоохоронних органів дуже важко. Тим більше, що за цим підприємством стоять великі покровителі в Києві. Знову ж таки, повертаючись до діяльності депутатського корпусу, чи можуть якось депутати Черкаської міської ради, можливо, не ви один, можливо, ви з однодумцями якось вплинути на цю ситуацію? Так, звичайно, будемо пробувати. Щоб пояснили свої кроки, свої дії, пояснили працівники Черкасиобленерго? Сьогодні в нас має бути зустріч в обласній державній адміністрації, де Черкасиобленерго має дати якийсь зрозумілий і аргументований план дій щодо виходу з цієї ситуації. На жаль, вони не надають жодного документального підтвердження можливості, причин виникнення цієї ситуації, можливості виходу із такої кризової ситуації. Я вважаю, що і на найближчій сесії я буду звертатись до Національного антикорупційного бюро з проханням, щоб детективи Національного антикорупційного бюро, так як це вони вже зробили в Запоріжжі, і знайшли значну частину зловживань і порушень з боку Запоріжжяобленерго. Я думаю, що те саме треба робити тут, по Черкасиобленерго. У мене є версія, для чого це робиться. Я вважаю, що це робиться з метою знизити вартість пакет державного пакета акцій, який буде виставлятися на продаж, тому що Черкасиобленерго запропоновано до продажу. Непроста ситуація. Ситуація дійсно складна. Якщо воно так виглядає, як ви говорите, то дійсно потребує негайного втручання і всіх тих, хто
хто має зацікавитись цією ситуацією? Я впевнений, що ми не залишимо так ситуацію. Більше того, я буду звертатись до депутатів міської ради, що коли далі піде така ситуація, і коли цей контрольний пакет акцій «Черкасиобленерго» хочуть виставити там за смішну суму, порядка там 20 мільйонів гривень, то я думаю, що Черкаська міська рада буде приймати участь. Я запропоную це депутатам, що Черкаська міська рада прийняла участь в цьому аукціоні і спробувала купити даний пакет акцій і стати власником «Черкасиобленерго». І тоді частина цього підприємства могла би бути комунальною, так? Частина взагалі це підприємство власності. Могло бути комунальної власності, і таким чином ми могли б впливати на ситуацію на «Черкасиобленерго». Хоча я не вважаю, що це доцільно з точки зору, скажімо так, розвинутої економіки. Але в цій ситуації, яка зараз, коли фактично економіка міста стала заручником діяльності групи гастролерів, які приїхали в Черкаси і довели фактично підприємство до такого стану, коли під загрозою енергетична безпека області і близько 60 мільйонів гривень просто вкрали у платників податків в місті Черкас. Павло Миколаївич, от ви говорите, що у разі, скажімо так, цієї невирішення цієї ситуації на місці, ви вимушені будете звернутися до антикорупційного бюро, так? Чи цікавилися ви, чи зондували, яким може бути цей механізм? Власне, це може бути лист депутатів, мешканців. А ми зробимо звернення Черкаської міської ради до антикорупційного бюро. У нас 1 квітня у нас буде планується пленарне засідання сесії міської ради. І ви готуєте якийсь відповідний документ? Я готую звернення Черкаської міської ради до антикорупційного бюро з проханням провести відповідну перевірку і дати правову оцінку тим діям, які відбуваються. На жаль, я прикро вражений діяльністю черкаських правоохоронних органів існуючих. Я не бачу жодної активності в цьому плані стосовно обленерго. Ну, і я так зрозуміла, що ви поінформували обласну владу про цю ситуацію, звичайно, так? Голова зважаючи на те, що ви збираєтеся сьогодні. Голова Черкаської обласної державної адміністрації вже провів не одну нараду з цього приводу, але, я ще раз говорю, реакція з боку обласної адміністрації є. А от реакція з боку правоохоронних органів, тому що фактично мова йде не тільки уже про загрозу економічним інтересам держави, що є в повноваженні Національної поліції, а це взагалі загроза енергетичній безпеці Черкаської області, це і повноваження Служби безпеки України. Але, на жаль, ні, я не бачу реакції ні Служби безпеки України, ні Національної поліції в реагуванні на ситуацію, яка склалася навколо Черкаси обленерго. Зрозуміло, власне, що питань більше, ніж відповідей. Будемо очікувати на те, що ця ситуація якось проясниться і поінформуємо наших телеглядачів, власне, про те, як вона розвивається. І вас запрошуємо, Павло Миколаївичу, щоб ви системно, скажімо так, звітували, можна так сказати, як депутат міської ради, як вирішується ця ситуація, тому що вона дійсно суттєво важлива, я б сказала, одна з основних проблем, які сьогодні потребують вирішення і роз'яснення, по крайній мірі. Що ще є таким гарячим, нагальним, от якщо говорити про діяльність і міської влади, і депутатського корпусу? Ми вже зачепили діяльність комунального підприємства Черкаси Електротранс. Електротранс. Зараз поговорили ще про одну важливу галузь. Що ще непокоїть? Ну, однозначно, це стан міських доріг. Всіх непокоїть, Павло Миколаївич. Так. І тим більше, що фактично цілий лютий можна було робити аварійний ремонт за допомогою рециклера. Для цього не потрібно запускати асфальтні заводи. Можна було цілий лютий, тільки зійшов сніг, можна було латати ями на дорогах, які виникли шляхом переробки старого асфальта. Це така технологія аварійного ремонту ям. Це дало б змогу, щоб ями закривалися невеликої величини, щоб, наприклад, таку яму заасфальтували, не чекали, коли вона стане такою. Були виділені кошти, була прийнята програма. Тобто я, як депутат міської ради, я зробив все, щоб це було реалізовано. Я проголосував за виділення коштів, там біля 5 мільйонів гривень було виділено. Я проголосував за прийняття програми бюджетної, яка дала можливість виконувати дані роботи. Але, на жаль, ця робота не велася і не ведеться. В чому причина? Я не можу сказати.
Я звертався на минулій сесії, я сподіваюся, що міський голова проведе відповідну перевірку і зробить відповідні кадрові висновки. Тобто в нас відбувається поточний ремонт, який відбувається, ну, в принципі, в дуже неблагоприємних температурних режимах, тому що реально, коли холодно, на холодний асфальт стелиться, стелиться асфальт на суміш, важко витримати всі нормативи при проведенні поточного ремонту. Поточний ремонт – це коли фрезерується частина ямковості і відфрезоване, закатується новий асфальт. А в такому випадку мені важко уявити, що можна витримати всі технологічні нормативи про проведення такого ремонту. Тоді, як зараз потрібно проводити терміновий аварійний ямковий ремонт по всьому місту, мають працювати мінімум там дві, а краще три бригади з рециклерами, які будуть закривати цю ямковість, на жаль, це не відбувається. Мені не зрозуміло, чому це так. Дороги – важлива проблема. От що ви можете сказати про галузь, яка достатньо вам близька і небайдужа, я так розумію, медицина, тому що ви взагалі-то лікар за своїм основним фахом. Чи відбуваються якісь зміни у галузі медицини? І якщо ні, то що депутати думають зробити у цій галузі? Я думаю, що ви тут будете одним з перших ініціаторів. На жаль, все, що ми могли, на жаль, змін дуже мало. Ми прийняли при прийнятті бюджета, була моя пропозиція, була підтримана міською радою стосовно того, щоб забезпечити повне фінансування першого дня перебування хворого в лікарні. Угу. Звичайно, краще було, щоб взагалі забезпечити фінансування, повне перебування хворого в лікарні, але на сьогоднішній день це, на жаль, це неможливо. Але ми передбачили ресурс, який необхідний для перебування хворого в лікарні перший день. На жаль, рішення прийнято, аналогічна ситуація. Тобто рішення прийнято, Рада проголосувала, кошти виділили. Результату немає. Знову ж таки, чому? Тому що не виконується це рішення міської ради. На жаль, немає чіткого переліку ліків, які безкоштовно видаються в перший день. Він не опублікований, його ніде немає. Немає дієвого контролю за витрачанням цих бюджетних коштів. Немає навіть механізму цього контролю. Ну, до 1 квітня було давалось доручення Департаменту охорони здоров'я підготувати відповідний механізм. Подивимося, в них там ще є, Можливо, ще є шанс, тиждень часу. Да. Але, на жаль, сталося те, що друга наша ідея – це стосовно сплати батьками за школи і дитячі садки. Стосовно несплати, я б сказала. Так. Ми передбачили кошти в бюджеті, прийняли рішення, передбачили повний механізм. Вперше в історії міста ми компенсували ці затрати відповідно дитячим садкам і школам. Але десятки і навіть сотні сигналів приходять, що плату як брали, так і беруть. І більше того, вони говорять так, от до нас теж звертаються люди, тому що і міський голова, власне, і дехто з депутатів про це говорив, що тепер не треба здавати гроші. І от коли проходять збори, говорять, знайомлять з цим наказом, з постановою, з усіми. Так, ви це все знаєте, але все рівно здайте там кошти на щось там. Тобто, начебто, витримують процедуру, але гроші, як збиралися, так і збираються. Чи можуть якось депутати, знову ж таки, вклинитись в цю ситуацію? Ну, як можна реагувати на ситуацію, коли передбачено, ну, наприклад, школа отримує 300 тисяч гривень. Скажіть, це мало? Ніколи ці кошти школа не отримувала. Зараз школа отримує на інші видатки. Те, що потрібно там на фарбу, на дошку, там, на крейду, на інші там, на нагальні потреби, виділяється 300 тисяч гривень на рік. І ці кошти на школу, в принципі, виділені. Скажіть, що ми маємо ще зробити? Це така особиста ініціатива педагогів? Ви знаєте, це причина того, що в нас немає дієвого механізму контроля взагалі кадрового руху в школах. У нас директор школи, він призначається фактично назавжди. Вибачте, але в нас директор школи, навіть назвіть мені приклад, коли директор школи добровільно сам уходив з посади.
Ну, це бувало кілька випадків, але там були якісь дуже вже так, скандальні кримінальні історії. Але, в принципі, я прихильник того, щоб у директора школи був контракт, щоб він призначався, наприклад, на 2 роки. А далі, за результатами роботи, ми визначали, коли ця школа, наприклад, показує позитивну динаміку в успішності, позитивну динаміку в результатах, то тоді цей директор з ним ще на 2 роки продовжується контракт. Чи можуть депутати Черкаської міської ради вплинути на цю ситуацію і прийняти якесь аналогічне рішення? Я буду пропонувати зміну підходу у призначенні директорів шкіл і завідувачів дитячих садків, тому що в даному випадку я вважаю, що проблема, яка є на сьогодні із оцими поборами в школах, це вже перетворилося у спорт директора школи і завідуючого дитячим садком. Власне, дуже добре, що на цю ситуацію врешті звернули увагу і депутати міської ради, і міський голова. І все-таки, знаєте, хто стукає, тому відкривають. Можливо, не відразу, але спільними зусиллями ми зрушимо цю проблему з місця. І, знову ж таки, я хочу попросити мешканців міста, хто стикається з подібною проблемою, приходьте до нас, ми будемо оприлюднювати ці факти. І таким чином разом ми, можливо, будемо потихеньку приближувати той день, коли побори в школах і в дитячих садках зникнуть. Ну от я навів приклад кількох досить ефективних рішень, які спільно прийняла Черкаська міська рада, незважаючи на політичні перетрубації, незважаючи на якісь персональні проблеми. Тобто це дає приклад того, що Черкаська міська рада, коли вона приймає рішення, які об'єднані навколо якоїсь спільної ідеї і спільної програми, то ці рішення може Черкаська міська рада приймати як єдине ціле. Я хотіла побажати лише, щоб таких рішень було більше позитивних, які впливають позитивно на життя черкаської громади. І вам успіхів у роботі, наснаги. І раді будемо бачити вас в нашій студії, для того, щоб ви розповіли нам, що відбувається в міській раді, як вдалося вирішити ту чи іншу проблему. Одним словом, успіхів. Дякую, навзаєм. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем програми «У фокусі подій» був депутат Черкаської міської ради Павло Миколайович Карась. До побачення.